Що я знав про цю команду, ми слідкували, тому що в одному чемпіонаті грали і готувалися, і з хлопцями підшучуємо на кожен раз, там, що ми там на останній хвилині забрали у них тоді перемогу. Станіслав Опілков – новий очільник юнацької команди «Верес». Тренерською роботою займається з 2015 року. Працював в академії футбольного клубу «Кривбас». Тепер ж має нові задачі у Рівному. Хочеться додати агресії во всіх ланках, во всіх фазах гри. Це не те, що ви подумали агресія, це там підкати, жорстка гра, а саме агресія з м'ячем, агресія без м'яча, щоб ми в атаці могли вриватися в коридори, щоб ми були агресивними в перебудовах з атаки в оборону, з оборони в атаку, щоб це все було, знаєте, на великих швидкостях. Гравці Ю-19 вже близько тиждень знаходяться під керівництвом нового тренера і встигли помітити зміни. Мені здається, у нас стало більше бігової роботи, і ми зараз дуже займаємося фізичною підготовкою. Поки взагалі без м'ячів, так рідко нам їх дають. А так все чудово, настрій хороший, працюємо. Для Дмитра це останні півроку у складі юнацької команди. Сподівається за цей час довести свою важливість, аби продовжувати роботу із основною командою рівнян. Тут буду далі працювати і доказувати, що хочу в першу команду. Звісно, у кожного тренера своє бачення, я думаю, що несе нову нашу команду. Будемо, як завжди, грати агресивно і грати тільки на перемогу. Верес Ю-19 – одна з найстарших команд юнацької ліги. 8 хлопців, які зараз в команді, восени цього року грати в чемпіонаті Ю-19 вже за віком не зможуть. Тому, на думку нового тренера, потрібно дуже ретельно підходити до селекції і запрошувати молодь з потенціалом. Я ще не зустрічав ні одного тренера, який задоволений буде на 100% своїм складом, тому що я впевнений, що кожна ланка потребує підсилення, особливо в Ю-19 нема такого, що кожен рік там виступає один і той же склад. Потрібно думати о перспективі, і це велика проблема. За підсумками першої половини сезону юнацька команда знаходиться на 11-й сходинці турнірної таблиці. Рівняни мають 18 очок, із них 4 перемоги. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.